Здоров'я бажаю. Завершується дев'ята доба протистояння водній стихії та боротьби з наслідками підриву російської греблі Каховського ГЕС. На правобережжі залишаються підтопленими 27 населених пунктів, 2079 житлових будинків. Сьогодні вода відійшла від Понятівки Херсонського району. У населених пунктах, від яких відійшла вода, одразу розпочинається стабілізаційно-відновлювальні роботи. Працюють сапери, рятувальники, правоохоронці, екологи, комунальники. Все заради одного, щоб зробити ваші домівки безпечними. Коротко розповім про те, що зроблено за сьогодні. Сапери обстежили понад 8 гектарів території, 1,4 км доріг, а також будівлі об'єкта критичної інфраструктури. Енергетики відновили електропостачання у селах Інгулець та Зарічні. До мережі під'єднали більше 800 абонентів. Стосовно Херсону, нових абонентів не під'єднали, чекаємо, коли вода відійде на потрібну відстань. У Чорнобаївській громаді воду з будинків відкачали, нині займаються відкачуванням з подвір'їв та місць загального користування. Для цього залучили 9 комунальників та 14 мотопомп. Також триває обстеження майна, прийняли 12 вже заяв. У Білозерській громаді відкачали воду з 31 оселі та вивезли 59 кубометрів сміття. Також відкрили проїзд між Білозеркою та Херсоном. У Дар'ївці сапери обстежили 68 домівок. Крім цього, комісія сільради оглянула та склала акти стосовно 20 домогосподарств, пошкоджених через підтоплення. Береславський район, Утягинський та Калинівський громади сапери обстежили на наявність вибухівки 44 домівки. У Калинівській громаді воду відкачали з 14 осель. Всі працівники Херсонської ОВА залучені до робіт з ліквідації наслідків російського теракту. Частина працює у гуманітарних штабах з потребами, які озвучують начальники військових адміністрацій та керівники населених пунктів. Доставляємо гуманітарну допомогу. Вирішуємо питання забезпечення газовими балонами наші села. Я, мої заступники та керівники структурних підрозділів відвідуємо підтоплені населені пункти, розробляємо ефективну логістику, розподілу допомоги по області, працюємо з міжнародними партнерами. А головне, розмовляємо з нашими людьми, роз'яснюємо і заспокоїмо. Держава нікого не кине на призволяще. На сьогодні складений реєстр постраждалих громад. Вже у кожній з них створені комісії, які фіксуватимуть факти пошкодженого та зруйнованого майна. Невдовзі комісії приступлять до обстеження та складання відповідних актів. Всі працюють як злагоджений механізм. Всім дуже вдячні за стійкість і силу духу. Окремо хочу відзначити начальника Нововоронцовської військової адміністрації Андрія Селецького та старосту Інгульця Ігоря Лапіна. Ви круті. Тож працюємо далі. Попереду нові виклики, і гуртом ми їх подолаємо.